пенсійна реформа вивела на вулиці колишніх військових. Вони вийшли на мітинги, аби спитати, чому їхня пенсія досі не змінилася. Їх годують обіцянками, але коли отримають більше, відповіді не дають. Андрій Смірнов – військовий у третьому поколінні. Дослужив до звання підполковника. Працював у центрі командування сухопутних військ ЗСУ. Андрій планував бути військовим до самої старості. Та мріям чоловіка здійснитися не судилося. У 37 років Андрієві поставили діагноз, який достроково завершив його перспективну кар'єру. В армії є раз в году ти проходиш медицинську комісію. Придатності до проходження військової служби. Коли я проходив, знайшли болезнь. З дитинства відсутствує права почка. І мене задавали питання, як ти взагалі поступив в армію? Ну, так поступив. У нас в медицинську комісію ніхто не приходив ніколи в житті в воєнкомат. Всі задавали питання. Здоров? Да, здоров. Утім, відсутність правої нирки – не найгірша новина. Ліва нирка мала патологію. Далі на чоловіка чекали три операції, перша з яких обійшлася в 24 тисячі гривень. А оскільки офіційно він уже не на службі, лікуватися довелося власним коштом. Мені мій воєнний госпіталь сказав, що підполковник, ти вже ніхто і валяй відсюди нафіг. Ще одним ударом став розмір його пенсії – 1604 гривні. І це майже за 20 років військового стажу. Лікуватися і навіть жити на такі кошти Андрій каже не може. Та й на роботу влаштуватися інвалідові вкрай важко. Тому доводилося працювати на низькооплачуваних роботах. Я працював і охранником в стриптиз-клубі. От. Ти працюєш ночь, ти отримуєш за ночь 180 гривень. Ушов оттуда, тому що мені не подобалося обезпечення денежне. Працював помічником депутата Київради. Хороша була робота, каденція депутата закінчилась, і закінчилась моя робота. Після цього працював водителем на своїй собственній машині. Ну, сума оговорена в началі не відповідає тим деньгам, які ти отримуєш на руки. Тож єдина надія в Андрія була на пенсійну реформу. Що заробітна плата військового була висока – 5300 гривень, то й надбавки до пенсії він очікував чималої. Як мінімум 2,5. З учетом моєї вислуги літ і плюс сама інвалідність. Та всі сподівання Андрія виявилися марними. До пенсії йому додали лише кілька сотень гривень, та й ті за інвалідністю. Тепер чоловік отримує 1944 гривні і не розуміє, чому так мало. Адже з усіх коштів, що він отримував як військовий, йшли відрахування у пенсійний фонд. Я почав просто-напросто считать, подсчитывать, і я ніяк не мог вийти на ту суму, яку я отримую. Пенсійна реформа залишила пенсії військовослужбовців без змін. І якщо молоді ще можуть знайти собі роботу в цивільному житті, то тим, кому далеко за 70, дуже сутужно. Я економлю. Стараюсь економити на всьому, і на ліках, які дешевше, які там. Це Валерій Дмитрашківський, колишній старший офіцер групи регламенту. Чоловікові 85 років. Інвалід другої групи. Як вижити на пенсію в 2400 гривень, пан Валерій не знає. Загалом в Україні налічується понад півмільйона військових пенсіонерів. Із них високу пенсію від 5 тисяч гривень мають лише 35 тисяч людей. Майже 370 тисяч військових отримують пенсію в розмірі від 2 до 5 тисяч гривень, а 150 тисяч і зовсім до 2 тисяч гривень на місяць. Колишні військові не розуміють, чому їхні пенсії фактично прирівняли до загальних пенсій за віком. Обурені вони почали масово виходити на вулиці міст із протестами. На Львівщині колишні військовослужбовці та силовики заблокували міжнародну трасу, яка веде до польського кордону. 25 років вислуги маю, 1800 гривень. Сотні військових пенсіонерів вийшли і під стіни Дніпропетровської обласної ради. Такі ж акції провели в Харкові та Рівному. Реакція в столиці була майже миттєвою. Поки що на словах. Спочатку військовим обіцяли перерахувати їхні пенсії з 1 січня 2018 року. Згодом перерахунок перенесли на лютий, далі взагалі на 2019 рік. А за останньою інформацією, Кабінет міністрів чекає узгодження проєкту закону з силовиками. Військовим пообіцяли підвищення до 77%. Закон розроблений, зараз він на розгляді в РНБО. Андрій Рева не виключає, що Верховна Рада проголосує за нього вже в лютому. Тож, як будуть перераховувати, пане Миколо, ви вже знаєте. Принципова позиція міністерства яка?
перше питання – це те, щоб зробити перерахунок дійсно виплачувати з січня місяця. Друга позиція – пенсія і її перерахунок повинні залежати, від, знову ж таки, від двох показників. Грошове забезпечення, яке людина отримувала, і вислуга років. Скільки років служив, стільки повинно бути дано. Колишній військовослужбовець Андрій Смірнов вирішив не чекати закону і пішов воювати за більшу пенсію. Куди? Дізнаємось разом. Андрію вперше вдалося потрапити на прийом до керівника пенсійного фонду. Попередні спроби завжди закінчувались нічим. То неприйомний день, то зараз нікого немає, то обідня перерва і обов'язково зверніться завтра. Зараз Андрій майже на коні. Він прийшов на прийом з журналістами. Посчитано одно, а сума виходить трошки друга. Давайте так. Я хочу вам, ви знаєте прекрасно, що іде, що враховується для призначення пенсії, визначення грошового забезпечення. Да. Так? По вашому атестату, грошовому атестату йде посадовий оклад, звання і вислуга. Усі довідки для нарахування пенсії, кажуть у фонді, мав надавати військовий комісаріат. Однак на руках Андрія папері виявилось більше, ніж у його справі в пенсійному фонді. Там враховано лише посадовий оклад та надбавки за військове звання, вислугу років і таємність. Чомусь даних про більше ніж 20 тисяч гривень, які виділяли на матеріальну допомогу і так звані оздоровчі, немає. Ну, так матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, вона не є щомісячною. Консультація Андрія з керівником пенсійного фонду триває не більше 20 хвилин. Вердикт військовослужбовця на пенсії не дивує. Сьогодні, в принципі, все згідно чинного законодавства, згідно тих довідок і пакету документів, що були надані в його випадку його силовою структурою Київським обласним військовим комісаріатом. Їдемо з Андрієм на консультацію з юристом в Центр справової допомоги. Якщо виходити з позиції нормативно-правових актів, власне, статті 43 закону номер 2262, то також потрібно при розрахунку пенсії військовослужбовця в грошове забезпечення включати щомісячні додаткові види премії. Тож юрист підтримує чоловіка, мовляв, в пенсійному фонді дійсно не всі папери взяли до уваги. Однак, щоб довести це, доведеться попітніти. Спочатку треба отримати довідку про всі виплати за місцем служби за останні 2 роки і подати її в пенсійний орган. Якщо там не захочуть її приймати, вони мають оформити відмову письмову. І тоді цей документ буде підставою звернутися до суду. Так, всі відомі випадки закінчились позитивно, було перераховано виплачення. Це більше 20 випадків. Ну, це за останні два роки. Ці 20 військових пенсіонерів, які домоглися через суд збільшення пенсії, половина від усіх, хто звернувся до центру за юридичною допомогою. Решта 20 з пенсійним фондом вирішили не судитись. А от Андрій судової тяганини не боїться. В питанні своєї пенсії він вирішив іти до кінця. Якщо є рішення суду, яке допомогло колишньому військовослужбовцю отримати збільшену пенсію, то інші військовослужбовці так само можуть іти до суду і отримати збільшені пенсії. У нас в законодавстві, взагалі в юриспруденції в Україні, правова система побудована не на прецедентному праві, а на праві законодавства. Тобто робиться тільки те, що визначено в законі. Ми повинні прийняти законодавство і закони, які будуть працювати. І які не будуть потребувати громадянам іти до суду.